Вітаю в ефірі першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. 3 липня 2014-го було призначено третього після перемоги Майдану міністра оборони. Ним став колишній керівник держохорони Валерій Гелетей. У ніч на 5 липня бойовики на чолі з Ігорем Гіркіним Стрілковим покинули Слов'янськ, що дозволило українським військам звільнити північ Донецької області. Сьогодні у центрі Києва багато добровольців. Правий сектор, Азов і Айдар йдуть маршем до влади із своїми вимогами. Гості студії про головне сьогодні. Валерій Гелетей, колишній міністр оборони України, начальник управління державної охорони. Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. І пізніше до розмови приєднається Андрій Богема Шараскін, кіборг, офіційний спікер добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, пане Валерію, в ніч на 5 липня, ми вже про це сказали, терористи пішли із Слов'янська. Будь ласка, через рік після цих подій, все-таки скажіть, це була успішна операція українських сил, чи це було успішне перегрупування сил бойовиків? Я дякую. Дійсно, сьогодні рік, як я був призначений на посаду міністра оборони України, і 5 липня ми звільнили Слов'янськ і почали наступ в цій гібридній війні. Якщо оцінювати все те, що відбулося в Слов'янську, то сказати військовою мовою, дійсно, це був успіх, це був перелом цієї гібридній війні з Росією, яка розв'язала цю війну на Донбасі. І цілком очевидно, що з точки зору військового, то все те, що відбулося, злам стереотипу бійців, спроможність відвоювати свої території, віру своїх командирів, яку так вбивали професійно, в нас в Україні постійно доказують, що командири зраджують, генерали зраджують, бійців кидають на бойню. І разом з тим, коли був звільнений Слов'янськ, разом з керівником Генерального штабу, з генералами, коли ми зайшли у місто Слов'янськ, звичайно, картинка була на телебаченні одна. І мало хто знав, що передувало саме звільненню міста Слов'янськ. Напередодні відбулись бої в районі населеного пункту Семенівка, Миколаївка. Ці бої дали зрозуміти Гіркіну і спецгрупам, які працювали, які знаходилися на Донбасі, які керували організованими злочинними бандитськими формуваннями, про той настрій, який у нас був вже тоді, починаючи з 4 і на 5, в тому числі, липня. Але основне завдання – це все-таки та робота, яку мало хто бачить, це робота розвідувальних груп, які працювали уже на той час в Слов'янську. І Гіркін відчув, що той квадрат в центрі міста, який був нашпигований найбільш близьким оточенням Гіркіна, почав бути неконтрольований. Почались вибухи, почались постріли, почалася паніка. І зрозуміло, що ми використали всі ці фактори для того, щоб зробити наступ. Якщо говорити, що це був перелом війни на Донбасі, перелом цієї гібридній війні, то ще більш важлива роль в політичному сенсі. Тому що ми почали саме з звільнення Слов'янська зламати цю інформаційну машину, яка з Кремля практично давила на все суспільство, не тільки суспільство, а в цілому світі, про те, що на Донбасі громадянська війна, про те, що народ України – це народ Сходу і народ Заходу. І що саме народ зі Сходу піднявся проти влади Києва, і саме народ, який чинить опір владі з Києва, і все це подавалося в картинці телебачення, і в тому числі на всі екрани телебачення в світі. Ми показали, що зламали цей стереотип, показали, що хто насправді воює на Донбасі в той час, хто воює, хто керує, хто в складі організованих злочинних бандитських формуваннях. Тому що я на Донбасі до посади міністра оборони був декілька разів. Я був, коли захопили Донецьку обласну адміністрацію. Я бачив неспроможність правоохоронних і силових відомств захищати свою державу. Я бачив зраду. Я бачив ті списки людей, які працюючи, не списки, а людей, живих людей, які працюючи в системі МВС, в системі розвідки Головного управління боротьби з організованою злочинністю і особливо розвідки так званої 7-ї служби. Це була база для терористів, база для тих розвідників, які отримали цю категорію людей і використовували їх для того, щоб захоплювати органи влади, районні управління міліції, служби безпеки. І разом із тим я бачив, приймав безпосередню участь на зачищенні на горі Карачун, це відома гора, контролююча, біля самого Слов'янська. Ми бачили, з ким ми воюємо,
Ми бачили, що насправді воюємо з невеликою кількістю людей, які дійсно є професіонали, досить досвідчені. Це спеціальні розвідники головного розвідуправління спеціальних служб Росії. А основна маса людей – це кримінал, це агенти, резиденти, які перейшли на сторону російського спецназу. І саме тому було бачення. І коли ставили питання і доповідали президенту України про все те, що відбувалося, і все те, що ми бачили на Донбасі, і повірте, багато людей, не просто скептиків, і серед військових, і тих людей, які мали доступ зайти в кабінет президента, говорили про те, що наступ на Слов'янськ є неефективним. Що наступ на Слов'янськ зламає український дух. Що ми втратимо людей, розуміючи, що втрати напад і оборона, зрозуміло, що при нападі втрачаємо набагато більше. Тобто я хочу уточнити, пане Валерію. Тобто відхід Слов'янська, Гіркіна і його бойовиків став результатом наступу українських військ? Звичайно. І тут не може бути іншого сумніву. Гіркін панічно втік. Причому втік з невеликою кількістю людей, залишивши на сотні... 2000 людей, пане Валерію. Ні. За даними розвідки, вийшло 2000 людей. І тут те, що відбувалося далі, викликає найбільшу кількість запитань. Чому 120 кілометрів до Донецька ця колона бронетехніки, вона фактично залишилася неушкодженою? Під обстріл потрапив тільки обоз. Чому цій колоні і цій силі дали увійти в Донецьк? Ви знаєте, я тут категоричний. Все те, що відбувалося в Слов'янську, по годині, по хвилині, у нас все фіксувалося. Достеменно невідомо сьогодні, як насправді вийшов Гіркін. І це я вам кажу, як колишній міністр оборони, який мав повністю всю інформацію, яка була тоді в спецслужб, в розвідок. Гіркін покинув панічно. Покинув людей з найближчого оточення. Свою коханку, снайпершу. Покинув розвідгрупу спецназу Російської Федерації. Причому втік, і його більше політичне, і його життя як бойовика на Донбасі закінчилось. Він не пережився в Горлівці, не пережився в Донецьку, тому що він покинув військо, і йому по сьогодні не можуть простити самі та група головного розвідуправління, яка загинула тоді в Слов'янську, яка не змогла вийти. І тому, в будь-якому випадку, та людина, яка говорить, що має дані, не вірить цій людині. Тому що немає жодного конкретного факту задокументованого. Навіть сам Гіркін не говорить про те, яким чином він вийшов. Але те, що політична кар'єра Гіркіна залишилась у Слов'янську назавжди, це однозначно. Добре, але ще раз повторюю запитання. Чому цій колоні дали безперешкодно вийти у Донецьк? Знову таки, я вам хотів би, щоб ви мене зрозуміли. Єдина колона, яка була сформована Гіркіним, це колона, яка виходила з міста Слов'янськ на місто Краматорськ. Ця колона була розбита. Залишки розбитої техніки, і важкої техніки, танків, БТРів, і по сьогоднішній день ви можете знайти. Як Гіркін вийшов, по сьогоднішній день достеменно невідомо. По нашій інформації, він вийшов з невеликим близьким оточенням. Знову таки, залишивши своїх найближчих людей. Коханка, яка потім давала покази, вона ж і снайперша. Головне розвідуправління, яке нараховувало біля десятка людей, які безпосередньо були близькі до самого Гіркіна, також залишились. Вони не знали про те, що Гіркін вийшов. І саме Гіркін втратив кар'єру після того, як він покинув Слов'янськ. А де розчинилися основні сили бойовиків, які стояли в Слов'янську? Тому що основні сили це були якраз сили, які формувалися з агентури, з резидентури, із тих працівників, колишніх працівників МВС, це 7-ма служба, і служба головного управління боротьби з організованою злочинністю. Та агентура, резидентура, це досить великий об'єм, велика кількість людей. І сьогодні, коли ми чуємо, знову продовжується тема про те, що Гіркін втік, це саме та ідея, яку в Кремлі нам малювали, ми по сьогоднішній день її слухаємо. Гіркіна хотіли зробити, ну, на мою думку, це як герой, можливо, російський Че Гевара. Краще для ідеологічної машини Росії, це краще, щоб його вбили, щоб це був ідол. І тоді можна було формувати ідею для росіян, формувати молодь для втілення цієї ідеї. Насправді, ніхто сьогодні вам не скаже, яким чином Гіркін вийшов. Але він втратив довіру саме тому, що він покинув своє озброєння. По великому рахунку, на сотні тисяч доларів він покинув озброєння. І ми потім, згодом, коли звільнили Слов'янськ, ми звідти вивозили більше 7 КАМАЗів новітньої зброї, яка, повірте мені, оцінювалася в сотні тисяч доларів. Дякую. Пане Ігоре, ваше бачення цих подій у Слов'янську, все-таки успішна військова операція сил АТО чи успішне перегрупування бойовиків? На мій погляд, безумовно, це наслідки дій Збройних сил України і силових структур України. Успішні дії бойовиків не може так характеризувати, тому що
На цьому закінчилася кар'єра Гіркіна, хоча б він хотів і він намагався це відновити свою силу управління все решта, наприклад, в Донецьку і в інші міста, але після Слов'янська, як і завжди в таких випадках поступає Путін, закінчився етап, а це він дійсно цим закінчився, і він змінює керівництво. Так було з Гіркіним, так було з Безлером, в той же Горловки і так далі. І зараз він поступає, змінює якби цих маріонеток шахматних на дочці. І тому це чітко треба уявляти і вірити в першу чергу в силу зброї наших збройних сил і силових структур. Тобто тоді був закладений, на мій погляд, стратегічно повштух, початок, подальше звільнення 3/4 земель, які були до цього захоплені. І залишається зараз 20%, над якими далі будуть працювати і керівництво, безумовно, але будуть готуватися і до дій силові структури, і готуються зараз наші держави. Ну, але тоді писали, я пам'ятаю, експерти про те, що відхід сил Гіркіна-Стрєлкова у Донецьк зробив неможливим швидке звільнення цього великого міста. Донецька. Якби він туди не увійшов, як змінився би хід антитерористичної операції? Я розумію, що звільнили північ Донецької області, а Донецьк ми й досі не звільнили. Ну, зараз нам легко робити аналіз, так, і напрацьовувати більш ефективні, раціональні дії в той час, да, тому що час пройшов. Хоча остаточно я згоден, значить, в даному випадку з генерал-полковником відносно того, що історія, треба, щоб час пройшов, треба напрацювати багато документів чи свідків для того, щоб з'ясувати, як воно насправді було. Але один із варіантів, наприклад, по Донецьку, і пізніше ми пам'ятаємо, що напрацьовувалася операція, і був наступ наших військ. Можна було не брати, можливо, блокувати Донецьк, а далі просуватися, робити такий блицкриг на наші кордони для того, щоб поки там було небагато часу. Це було складне, але з точки зору того аналізу, який зараз, да, в спокійній обстановці можна зробити, а не знаходячи час, можна сказати, що блокувати, до речі, це зроблено, наприклад, такий план, дуже близький, про що я кажу відносно нашої сторони на той час, тобто блокувати крупні міста і виходити швидко на кордон, розроблене в плані навчань, який був оприлюднений 16 червня. Це північне угрупування Західного воєнного округу з містом розташування командування Санкт-Петербурзі, яке було опрацьовано наприкінці квітня. Так саме операція ця була розроблена там досить детально, там дані характеристики сторін, як Російської Федерації Збройних Сил, так і Українські. І вибув був підход саме такий. Це був такий бліцкриг, дуже наближений до того, як був план, наприклад, Барбароса, і вихід на Дніпро за 2 тижні. Пане Валерію, ваші коментарі, будь ласка. Знаєте, я хотів би поставити крапку. Далі події. Хотів би поставити крапку відносно Гіркіна. Після звільнення Слов'янська Гіркін перестав бути фігурою, яка впливала стратегічно, навіть тактичному плані, в зоні бойових дій на Донбасі. Ну, мені здається, що ми багато говоримо про цю персону. Ні, взагалі. Ми говоримо тому, що нам цю ідею нав'язує Кремль. Кремль хотів би, я ще раз наголосив би на тому, хотів би бачити саме Гіркіна російським Че Гевара, так само таким фейковим. Для того, щоб для них це було б для ідеології набагато краще. Як на мою думку і на моє переконання, повірте, я достатньо вислухав доповіді керівників різного рівня і розвідок. По нашій інформації, Гіркін виходив разом з громадянами, цивільними людьми, з дітьми, з старілими, пристарілими людьми в цивільному транспорті. Він залишив всю техніку, він залишив практично, ми всі нони, які в нас були у Слов'янську, ми всі порахували, ми всі їх знайшли. Ми знайшли всю важку техніку, ми знайшли техніку і боєприпаси новітню, яку і показали на весь світ про те, що ця прихована зовнішня агресія Росії, ось вона. Ми воюємо, у нас не громадянська війна, а у нас війна з силами спецоперацій, із так званій гібридній війні з Росією. Ви стверджуєте, що своїми силами Гіркін оборону Донецька не посилив, коли вийшов із Слов'янська. Гіркін перестав взагалі впливати на процес в зоні АТО. Жодного разу я не чув про те, щоб вплив Гіркіна був настільки, щоб приймалось рішення, або Гіркін приймав безпосередню участь, або його люди. У нього після Слов'янська не залишилось людей. І, до речі,
бандитські формування, лідери злочинних угрупувань на Донбасі йому дали оцінку. Дали оцінку, він не прижився, він був вимушений звідти уїхати. Дякую. Потім був успішний наступ українських збройних сил і найгірша в цій війні військова поразка – Іловайський котел. Ви тоді були міністром оборони. Невже ніхто не міг передбачити можливість того, що російські підрозділи просто перетнуть кордон і зроблять можливим охоплення наших військ, які увійшли в Іловайський, в такий спосіб хотіли самі влаштувати облогу Донецька? Ви знаєте, знову-таки, я хотів би зазначити, що ось вся ця тема, тематика Іловайська, тематика котлів, це ідея саме Кремля. Саме звідти ми почули вперше Кремль. Я поясню чому. Після міста Слов'янськ ми звільнили той же день Краматорськ. Люди до нас вийшли, вони побачили, вони нас очікували. Ми звільняли практично кожен день населений пункт. За цей невеликий проміжок часу ми звільнили більше 75 населених пунктів і міст. Звільнили більше 70 територій всього Донбасу і Луганської області. Більше 1,5 мільйона людей повернулися в свої домівки, і сьогоднішній день діти їх не ходять в школу і в дитячий садок. Ми розуміли, що у нас часу небагато. Повірте, ми це добре розуміли. Ми розуміли, що Росія розтірялася, вона не знала приймати які рішення. Ми розуміли, що ця пружина, яку ми зжимаємо, вона зупиниться в якомусь стані. І, до речі, всі говорять про Іловайськ, але насправді наступ Збройних сил зупинив не Іловайськ. Я зупинюся зараз по Іловайську, а зупинив збитий Боїнг 17 липня. Боїнг, де загибло 298 чоловік з Малайзії, з Нідерландів, коли весь світ піднявся і почав вимагати, щоб було розслідування, щоб було, можна було забрати ці тіла. І Росія також цинічно використала це все для того, щоб зробити коридор разом з нами. Разом з тим, щоб застосовувати відносно нас зброю, розуміючи, що там знаходяться люди, і ми не могли давати відповідь. Ну і, звичайно, це певний етап. Іловайськ – це була тільки частина того всього, що відбувалося. Це невелика точка на карті, на мапі Донбасу. Але найбільш трагічна. Найбільш трагічна, тому що була найбільш публічна. Насправді, ми відчули наступ російських збройних сил саме тоді, коли ця війна гібридна була програна. Коли Донбас, Луганськ, Донецьк був максимально заблокований, логістика була закінчена, і ми очікували, Росія буде приймати якісь кроки. Вона прийняла, зробила наступ на районі Луганського аеропорту. Але втрати були настільки великі, що вона перестала наступати. Так, ми залишили Луганський аеропорт. Ми залишили контролюючу висоту Саур-Могилу. У нас почався процес Іловайська. Процес Іловайська – це найбільш публічний процес, який відбувався. Ви не чули ті подробиці, які були під Саур-Могилою, під Луганським аеропортом? Чули і це. Чули, але Іловайськ – це була та ситуація, коли почали публічно обговорювати, тиснути. А тепер що до Іловайська? Чому не можна було вийти з Іловайська вчасно? Щоб ви зрозуміли. Щоб не утворився цей котел. Щоб ви зрозуміли. Іловайськ – ми втратили людей не в бойових діях. Ми втратили людей в зеленому коридорі, так званому гуманітарному коридорі. Будь-кого, кого ви спитаєте, хто був в цьому гуманітарному коридорі, він вам скаже, що втрати були не в бою, а саме тому, що Росія запропонувала цей коридор. На мові юриспруденції це воєнний злочин. Це злочин, за який треба судити в Гаазі. Це злочин приблизно такий, як розстріляли поляків, польських військових в минулі часи, як гестапівці поступали, есесівці поступали. І саме тому, коли ми говоримо за Іловайськ, це говоримо про ту цинічну картину, про те, що Росія, надавши гуманітарний коридор, розставивши свої позиції, в обмін на те, що ми передамо російських десантників, цинічно, зухвало порушила всі норми міжнародного права і просто розстріляла цей коридор. І ми були вимушені так само підняти все, що у нас було тоді. І літаки, і артилерію, і втрати, які були під Іловайськом, зупинили Путіна. Зупинили настільки, що він далі просто не пішов. Тому що у нас є багато свідчень. Рано чи пізно в суспільстві буде картина того, що відбувалося, тому що багато людей, які були тоді у полоні у росіян, які разом з російськими полоненими в'їжджали в Ростов-на-Дону, вони бачили це, вони будуть свідками майбутнього процесу, який відбудеться в суді, в Гаазі. Суд, який повинен бути по відношенню до Путіна, до міністра оборони Шойгу, до Герасимова і безпосередньо тих командирів, які давали вказівку. Тому що ті командири невисокого рівня, комбати, які там були, вони розуміли і не могли виконати цю команду. Але разом з тим, як кажуть, влада Путіна перемогла. Він цинічно скоїв цей воєнний злочин, за який рано чи пізно буде судитися. І я буду там свідком цьому процесу. А у вас були ілюзії щодо благородства російських військових? Ви знаєте, на війні ілюзій не буває. Так, ми розраховували на те, що можливі будуть зміни, можлива буде цинічна поведінка. Ми були до цього готові. Але разом із тим, все те, що відбувалося в суспільстві, все те, що суспільство обговорювалося про те, що зробить коридор,
ми розуміли, що нам треба знаходити якесь порозуміння. Я був за те, щоб, можливо, інший сценарій був. Але йдуть домовленості на самому високому рівні. Ці домовленості йдуть про зелений коридор. В умовах війни, А які сценарії ви пропонували? Ну, до речі, сценарій не пропонували, тому що вже процес пішов домовленостей. В умовах, коли ми проводили відповідні наради і думали, яким чином це все проводить, ми готувалися інший сценарій. Сценарій, коли, можливо, і були інші сценарії, і напрямок на північ, і підкріплення, і інший. Тут можна було десятка знаходити. Ну, врятувалися ті, хто не пішов цим зеленим. Ну, я вам скажу, що ми втратили 107 чоловік. Це офіційні дані, бо я хотів якраз про це запитати, тому що є багато. Є, кажуть, 300 людей полягло в цьому коридорі. Є дані волонтерів 229, там зниклих безвісти біля 400. Ви якими даними зараз оперуєте? В той час, коли я був на посаді міністра оборони, було встановлено 107 чоловік вбитих. Тобто ті 200, які були впізнані, які були встановлені. Разом з тим, після іловайських подій були відповідні домовленості, і Росія забирала своїх 200, і ми забирали своїх. І потім всіх загиблих, які ми мали під Луганським аеропортом, під Савур могилою, всіх почали звозити в один морг міста Дніпропетровськ і Харків. І вже потім було важко встановити, насправді, звідки цих людей привозили. І все потім списували, як загиблі під Іловайськом. Насправді, під Іловайськом всього було 870 чоловік, всього загалом кількість людей. І говорити про кількість тисячних, як говорять зараз деякі експерти, ну це просто є злочином для України. Тому що не можна говорити те, що пишуть і диктують нам з Кремля. Пане Ігоре, ну в Генштабі, очевидно, і в експертному середовищі аналізували причини цієї поразки. От якщо так в сухому залишку, що є, ви якої версії дотримуєтесь? Я хочу сказати, що все ж треба сказати про те, що в останніх наших двох операціях, перше, це намагання Збройних сил і силових структур взяти під контроль кордон, там не вистачило сил і так далі, було несподівано, мабуть, я так характеризував, масовано, я це підкреслюю, що до цього не було, застосовано росіянами, саме з боку Росії вони тоді наносили, якби починаючи таку виставу, що тільки бойовики насамправді із-за кордону свого, а потім передавали цю зброю бойовикам, важку, системи залпового вогню і все решта, і наносили, підтримували свого боку. Тобто там, ви пам'ятаєте ці події, що з двох боків і вони вже, росіяни і Збройні сили, не соромились, а з свого закордону наносили ці удари. Це, по-перше, це, мабуть, з військової точки зору було все ж, на мій погляд, несподіване. І, по-друге, це безпосередньо, коли востаннє було активне просування наспіть, успішне, я підкреслюю, наших Збройних сил і силових структур по захопленню головних, в тому числі там двох так званих столиць, так званих республік і баз і все решта, то вони побачили, керівництво і Путін, що якщо так буде далі, то наші Збройні сили вийдуть на кордон і все буде закінчено там буквально за декілька днів, можливо, за тиждень. І тому вони застосували вже безпосередньо збройні, не найомники, не там трактористи і, як вони показували, і техніку своїм торів, а застосували свої Збройні сили, причому броньовані, наприклад, бригади і так далі. Тобто це теж з'явилися, тому що вони, безумовно, що вони порушили там всі міжнародні угоди, все решта, але, на мій погляд, це теж було по-своєму, бачите, все ж було то, що, можливо, Путін на це не піде, але він цинічно все порушив і це було зроблено. Висновки тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з розслідування обставин трагедії під Іловайськом від 20 жовтня. В цих подіях винен екс-міністр оборони Валерій Гелетей, начальник Генштабу Віктор Муженко. Тут закидають незапровадження військового стану, помилкові кадрові рішення, неадекватні дії міністра оборони. І трагічному розвитку подій, на думку членів комісії, могли реально перешкодити своєчасна реакція цих людей, ваша, на інформацію про вторгнення російських військ, що надходила з 23 серпня. Яку частину відповідальності за Іловайськ ви готові взяти на себе? Я хотів би ще раз сказати. Все те, що я робив на посаді міністра оборони, я робив все, наскільки я міг робити, наскільки дозволяла обстановка. Я наголошую на тому, що все те, що є, спочатку, починаючи з 5 липня, звільнили 70% території, звільнили
більше 75 населених пунктів і багато-багато іншого. Все те, що відбувалося. І головне те, що ми зупинили агресію Путіна не тільки на Донбасі. Насправді, наступ на Слов'янськ це не був тільки була така перемога з терористами, з російськими найманцями. Це була зупинка. Путін нарізав нашу територію як селями. Слідуюча мала бути Одеса, Харків. Ми зупинили цей процес. Разом з тим, ви говорите зараз, задаєте питання про те, що про тимчасову слідчу комісію. Я пригадую все те, що відбувалося напередодні. Пригадую ті політичні баталії. Все це відбувалося напередодні виборів. Ніхто тоді не думав за боєздатність армії. Все те, що відбувається, який урон вони можуть це нанести. Всі думали тільки за своє політичне майбутнє. Ви знаєте, я на посаді міністра оборони недовгий час пробув. Я міг би сказати, що я міністр оборони, коли був міністром оборони, і ця посада є політична, я повинен відповідати за оборонне відомство, за бюджет, за політику, за забезпечення. Але разом з тим я взяв на себе всю повну відповідальність, яка була. І коли говорять про Іловайськ і говорять про генеральний штаб, так, я знав всі сильні і слабкі помилки нашого генерального штабу. Тому що я кожного бачу, я бачу, які приймаються рішення. І воно зрозуміло, якщо ти в цьому процесі, ти бачиш, правильно або неправильно це робиться. Але давати оцінку по Іловайську, ну, не можна. Тому що все це відбувалося в таких умовах, в умовах домовленості. Так, коли найвище політичне керівництво держави, начальник генерального штабу Росії, міністр оборони, цинічно порушили ці домовленості, розуміючи, що вони знищують своїх десантників. Розумієте, ну це ми допускали, що таке може бути. Але разом із тим, я, приходячи на комісію Верховної тимчасової слідчої комісії, я розраховував на те, що на цій тимчасовій слідчій комісії будуть підготовлені документи для передачі їх в Гаазький суд. У нас було достатньо доказів, достатньо свідків, живих людей, які могли бути не просто свідками, а тими обвинувачувачами, які, до речі, мають повний пакет документів, мають свої свідчення, живі свідчення і можуть дати доказову базу, по якій можна притягнути вищі керівництво держави Росії за скоєний злочин. І у випадку говорить про те, що тимчасова слідча комісія давала якісь оцінки, це не були оцінки експертні, це були політичні оцінки. І тому, по великому рахунку, те запрошення, яке відбулося, воно пройшло в такому форматі, коли ми попали на цю комісію, побачили російські канали, побачили все те, що відносилось до таємних питань, таємних документів, коли це почали вони розпитувати, ставити питання. І для мене було цілком очевидно, зрозуміло, що та тимчасова слідча комісія в будь-якому випадку не буде захищати інтереси нашої держави, боєздатність нашої армії і не думає про це. Вона думає тільки про те, якомога більше підняти свій політичний рейтинг, тому що напередодні їх очікували вибори до Верховної Ради України. Тобто я так розумію, що жодної провини за події під Іловайськом ви не визнаєте? Я ще раз скажу. Своєї. Що... Тобто у всьому винні росіяни своєю підступністю і цинізмом. Ви сьогодні ставите питання про те, що провини. Ви знаєте, я сьогодні можу подякувати всім командирам, всім генералам, які були не тільки в зоні АТО і не тільки весь процес, який відбувався в зоні АТО. Розумієте, оцінювати в студії і говорити про те, що відбувалося з інформації людей, які були рядові, навіть той же комбат, не можна. Треба було бачити цю картину. Але вони були там. Ми могли втратити... Але вони були там. Були там. Але ми могли втратити всю державу. Ми могли втратити не тільки Іловайськ, а ми могли втратити практично, нас могли розбити всі наші підрозділи. І ми добре розуміли, що Росія, і вона бачила всю картину, і російські спецслужби, і російське командування, а на той час вже це вже військове командування, це вже військові генерали з новітньою зброєю, з потужною зброєю, з величезним запасом, резервом. Розумієте, коли в тебе є резерви, є запаси, ти можеш керувати, ти можеш організовувати процес. А якщо в тебе цих резервів немає, їх немає, їх просто не було. Тому що ми забезпечували практично по всьому кордону, по всій території Донбасу. І ми не могли сказати, що ми знімемося з Луганська, ми знімемо з іншого міста, перекинемо під Іловайськ. На це треба було час, на це треба було свіжі сили. І враховуючи ту ситуацію, яка відбулася, враховуючи те, що Росія була ініціатором процесу домовленості, вона виступила ініціатором. Про те, що давайте ми зробимо коридор, давайте не будемо знищувати. Разом з тим, закінчуючи свою думку, треба рахувати. Так, був бій, але треба рахувати втрати і наслідки цього Іловайська. Так, ми розуміємо, що Іловайськ – це була трагедія. Багато людей загинуло, патріотів, але разом із тим Іловайськ і зупинив. Тому що сотні людей, які загинули під Іловайськом, російських солдат, 200-х, які поїхали в Ростов-на-Дону, вони зупинили Путіна. Бійці, які були в підрозділах російських збройних сил, які разом з нашими полоненими знаходились в автомобілях, вони не виконували наказ Путіна. Вони не виконували. І це було чітко зрозуміло, що цей позитив також пішов для нас. Дякую. Пане Валерій, тепер ваші безпосередні обов'язки на посаді міністра оборони.
Чому так і не розпочалася потужна реформа Збройного відомства? Ви не людина із тієї системи. Чому ви так довіряли тому старому складу? Чому не впустили свіжу кров? Що потім сталося вже? Я маю на увазі волонтерський десант, який прийшов у листопаді до Міністерства оборони. Ну, ви, мабуть, підзабули. Весь волонтерський склад, який був в державі, я декілька разів зібрав. Більше того, я організував зустріч, вони вибрали голову волонтерського руху, председателя. І почалося саме тоді, коли я був міністром оборони. І я, більше того, я надав їм 50 мільйонів гривень для того, щоб такого, для самих необхідних речей для закупки. Мені практично кожен з тих людей, хто мав відповідний факт, запропонована була посада в департаментах по державним закупівлям. І це очевидний факт, ви можете підняти всі дані. І щодо компетентності, щодо команди. Ви знаєте, я в зоні АТО був один із перших. Якщо ви подивитесь сюжети минулих, піднімете з пам'яті, нагадаєте, я бачу, з ким ми воюємо. Ми воюємо з бандитами, з терористами, воювали на початковій стадії. З терористами, з агентами, з резидентами, з колишніми працівниками міліції, які зрадили державі. І з ними треба боротися тими ж методами, якими я боровся в міліції. І президент переді мною ставив конкретні завдання. Тоді у нас була війна, так звана гібридна війна. Війна з спецслужбами Російської Федерації, які мали базу саме тих людей, категорії людей, про які я вам назвав. І той досвід, який у мене був, мені дозволяв орієнтуватися на місцях. Я бачив, я спілкувався з тими людьми, які були моїми підлеглими. В свій час я працював керівником розвідки МВС. Маса людей, яка була інфільтрована в середовище терористів, потім працювала на нас. Ви думаєте, що ми запускали туди людей чужих? Ні. Це все працювало як єдина система. І саме військовий генерал, генерал Муженко, це кадровий військовий. І я не був військовим ніколи, але я був людиною, яка займалася, боролася з організованими злочинними групуваннями, з бандитськими формуваннями. Був певний досвід. Гора Карачун за 2 дні нас туди гелікоптерами вивезли, за 2 дні ми зачистили на 5000 метрів. Ми пам'ятаємо ці кадри. Це були перші сюжети. Я бачив, як тікають ці терористи. Ми більше того, ми заходили в Слов'янськ. Ми були тоді, коли ще ніхто не заходив в Слов'янськ. І ми тоді доповідали президенту, що пане президент, ми боремося з людьми, з терористами. У нас все-таки є потужна сила. Але разом із тим, щоб ви зрозуміли, я вже говорив, і сам Слов'янськ, також була велика дискусія про те, що треба нам заходити в Слов'янськ або не треба. І саме я дякуючи тому, що саме президент і підтримав нас, тому що в нього було більше інформації, і він зорієнтував нас, дав завдання. І для мене було приємно, що звільнивши Слов'янськ, я доповів президенту України, що завдання, яке поставлено перед Збройними силами, виконано. Люди вийшли на вулицю, вони побачили український прапор, і ця гібридна війна, коли розказували про громадянську війну, так, вона була зломана. Ми повертаємося так до подій у Слов'янську, але мене цікавить тепер ваше сучасне. Тобто, от ви зараз повернулися на посаду керівника державної охорони. Пропонуєте перейменувати чи зробити натомість секретну службу? На хвилину, будь ласка. Чи це є просто зміна вивіски? Чи це реформа цього відомства? В чому вона полягатиме? Знаєте, в управлінні державної охорони я досить довго працюю. Є команда людей, однодумців, ця команда перевірена. Ця команда була одна з перших на Донбасі. І ми не можемо жити за законом тих часів, за законом, який писався ще в Радянському Союзі, під штамповку царської охранки. Ми нове відомство, у нас є нові функції. У нас є підрозділи, які забезпечують не тільки охорону, а безпеку всього державного. І найбільш близьким, не тільки за духом і за прапором, який, до речі, дуже схожий на український, секретна служба Сполучених Штатів, але функції у нас дуже поріднені, одинакові. І тому прийнято рішення на колегії управління державної охорони про напрацювання проєкту закону, залучені найкращі фахівці в системі державної охорони. І ми напрацювали проєкт закону, готуємо зараз, направляємо цей проєкт закону в адміністрацію і Верховну Раду щодо змін. Розуміло, що це буде? Які нові функції додаються? В нас немає часу, буквально стисло. Скажіть. Ми хотіли би, щоб функції державної охорони були забезпечені відносно консульств-посольств за кордоном, забезпечення безпеки. І весь перелік тих питань, які зараз не узгоджені в законі, які є спірні в законі, тобто не дозволяють нам діяти повністю в межах, які передбачені законом, тому що не прописані в законі. Закон старий і не дозволяє нам повністю працювати в повному об'ємі, забезпечити безпеку органів державної влади, вищих посадових осіб, а також тих керівників держав, які приїжджають до нас в Україну. І це вже не право держави, а обов'язок держави забезпечити іноземним нашим колегам, президентам, прем'єрам безпеку. І саме в цьому форматі ми зробили проєкт закону такий, щоб він дозволяв нам мати відповідні права, відповідні обов'язки, відповідно все те, щоб працювало тільки на користь
захисту держави і безпеки в цілому. Дякую. Валерій Гелетею, начальник Держохорони України і колишній міністр оборони. Ми продовжуємо, пане Ігоре. Питання до вас. Ви згадали про доповідь щодо можливого наступу російських військ, так, чи можливої операції, яка була оприлюднена 16 червня. Підсумовуючи це йшлося про квітень-травень цього місяця цього року. Зараз у нас квітня. Так, зараз у нас липень. Тобто, про які плани, військові плани Росії на Донбасі на найближчі місяці ми можемо зараз говорити і передбачати? Ну, на мій погляд, це, до речі, такий знаковий документ, який говорив про те, що навесні керівництво Росії і керівництво їх збройних сил вирішувало перевірити можливість до досить широкомасштабних дій і за мету ставилось захоплення України по Дніпро за два тижні. Причому обґрунтовувались сили, досить потужні сили, які повинні були там зосереджуватися, і дії цих сил, керівництва, і все, що потрібно під час розробки наступальної операції. А це саме було визначено там. Я хотів би звернути увагу... Це була штабна гра, чи все-таки реальний план? От дуже гарне питання. На мій погляд, що це були навчання, і по тому, яким чином вони розроблялись, ці документи були досить схожі на воєнну гру, які в свій час, я порівняв ці плани операції з Бліцкрігом, які, зрозуміло, Гітлер і його генштаб опрацьовували план Барбароса відомий, але перед тим в січні 41-го проводилась саме воєнна гра, де на боці за німців грав Жуков зі своїм штабом, а Павлов, відомий командувач особового округу, грав за радянські війська. І радянські війська програли по кількості сил і діям. Більше того, потім в червні з 22-го фактично був близький реалізован цей план. Тому я хочу сказати, що цьому плану, на мій погляд, треба приділити дуже багато уваги. З нашого боку. Він ще може бути реалізований, чи ні? Потенційно так. Хоча, як ви задаєте питання ось зараз, і це поки ще неможливо, тому що треба зосередити сили. Ті сили, які там приймали участь, вони були адекватні завданням, які очікували. Розумієте? Але зараз їх на нашому кордоні в такої кількості і якості немає. Ну, я хочу сказати, треба зробити висновки, і з нашого боку, я це пропоную як експерт, треба провести саме таку гру. Ми кажемо про систему управління, але управління в збройних силах, силових структурах. А тут іде питання по управління держави в умовах фактичної війни. Щоб запобігти діям от такого плану, треба опрацювати своє і з'ясувати, чи не треба вводити воєнний стан, чи як буде мати вигляд ставка Верховного Главного. І дуже багато питань, які з усіх сторін задають, і залучити туди всі якби сторони. Пане Ігоре, цікава ваша думка. Там в експертному обговоренні цього плану йшлося і про те, а якщо російські війська підуть з Донбасу, чи варто українським військам туди заходити, чи не буде це певною ловушкою для наших сил, щоб знешкодити їх, щоб висмоктати основні сили з нашого війська? Підходи росіян, ми тут теж, бачите, декілька хвилин тому казали, є і цинічні, і різні. І треба розраховувати в тому числі на такий план, про який ви кажете. Але треба пам'ятати про те, що мета і завдання наших збройних сил – це вихід на кордони, це відновлення державності в тих кордонах, які були в Україні. І тому раніше, пізніше, так в різній ситуації, яка буде складатися на ближайші роки, на жаль, на мій погляд, але ми повинні бути вийти і взяти під контроль наші кордони. А потім вирішують питання, в тому числі і з Кримом. Дякую. Ігор Романенко приєднався до розмови. Кіборг Андрій Шаравськін-Богема, прес-секретар добровольчого українського корпусу. Спікер, просто спікер. Спікер. Пане Андрію, вітаю вас. Давайте розпочнемо із подій у Києві. О 19-й розпочався марш добровольців на честь князя Святослава Хороброго. Беруть участь правий сектор, батальйони чи полк Азов і батальйон Айдар.
повертаєтеся до амплуа часів Майдану? І з якими вимогами виходите? Власне, чи потрібно це зараз? Коли всі говорять, потрібна стабільність, не потрібно розгойдувати човна. Це все, я маю на увазі, протести, грає на руку Кремлю. Я думаю, це заїжджена картинка і вже мелодія протести на руку Кремлю. Якщо не зараз, то коли? Слава Україні, радий всіх бачити. В 19-й почався марш, марш правди. Нагадаю, що це, з одного боку, це щорічний марш правих. Щорічний, а з іншого боку, він анонсований і як останній марш перед революцією. Ми ж нагадаємося, що це не тільки повернення до теми Майдану, а фактично вимога повернутися владі, яка прийшла завдяки Майдану до влади, цим персоналіям, до людей, до добровольців, до громади. І нарешті виконати всі обіцянки. Або інакше, якщо вони не готові виконувати їх і робити реальні зміни в країні, не дивлячись на те, що йде війна, то, зрештою, їх, мабуть, їх доля буде така ж, як і у попередників. А вимоги дуже прості. Найперше і найголовніше станом на сьогодні зараз – це те, про що говорять і шановні експерти, і екс-міністр оборони. Відкрито говорять про те, що у нас іде війна. Так і сказати усій світовій спільноті про те, що ми потерпаємо від війни і від агресії Російської Федерації. І чітко окреслити таки не тільки в експертному середовищі, а на державному рівні, де перемога наша у цій війні. Те, про що зараз говорилося. Вихід на державні кордони, повернення Криму і тоді стабілізація всієї ситуації. Тобто оприлюднити наші цілі. Звісно. Тому що зараз, в тому числі і зрив мобілізації чергової, якраз через те, що люди не розуміють, куди вони йдуть і за що вони будуть воювати. До якої межі буде тривати такий незрозумілий стан речей, який якраз почався минулого року. А це незрозумілий стан речей. Всім зрозуміло, йде війна, але не визнана на офіційному рівні. Яка наша роль у цій війні? Я на хвилинку повернуся до того маршу, який йде. І чому ми таки нагадуємося про Майдан? Тому що революція, як зміна системи, не відбулась. Просто багатьом здається, що ви розпочали передвиборчу кампанію до місцевих виборів. Це політична акція, пане Андрій. Ми будемо йти однозначно і на вибори, і заходити в місцеві ради. І рано чи пізно це має статися і початися. Але тут є кілька моментів. Перше, всі обіцянки про боротьбу з корупцією, які тільки що і то на словах починають нібито працювати, і то знову ж таки перед виборами. Друге, те, що якщо у нас йде війна, то потрібно належне озброєння, і в тому числі усіх, без винятку, добровольчих підрозділів і, зрештою, врегулювання їх статусів. Я зараз маю на увазі добровольчий український корпус. А що з вашим статусом? Давайте вже законопроект винесений, але він зараз він давно внесений, він але винесений, він не зареєстрований. Вже зареєстрований, проведені круглі столи, громадські обговорення. І всі, в тому числі і в експертному середовищі, схиляються до того, що нам це необхідно робити. А з іншого боку, нам цинічно говорять про те, що у вас немає коаліції, і можете забути про ці свої сподівання. Про те, що він буде проголосований у Верховній Раді. Зараз в реальності відносини добровольчого українського корпусу і українського війська вас так само пресингом заганяють до лав, чи поки що залишили в спокої? Тобто, як складаються відносини на фронті, в тому числі, мене цікавить? Відносини безпосередньо з польовими командирами, з комбригами, з комбатами, у нас прекрасні. І все, що зараз йде така... Все, що з вищим керівництвом, у нас іде взаємне непомічання нібито з однієї сторони, хоча ми і продовжуємо. І зараз ми просимо, аби
створили процедуру навіть отримання учасників статусу учасників бойових дій всім, хто вже був в бойових діях і хто більше року вже воює. Ну, поки що далі перемовин у нас все-таки не йде, тому що йде вказівка вищого керівництва. На що нам натякають і про що говорять? А на що згодний все-таки правий сектор? Чи є хоча б такий образ можливого компромісу? Тобто це такий резервний підрозділ в складі Збройних сил, який не підпорядковується, чи він окремо перебуває? Це фактично сателіт Міністерства оборони, який виконує певні специфічні свої завдання. Якщо у нас проходить антитерористична операція, він підпорядковується антитерористичному центру відразу. Якщо у нас є війна, чи оголошено військовий стан, тоді, звісно, це пряме підпорядкування Генеральному штабу чи ставці Верховного головнокомандуючого. В мирний час Міністерство оборони. Міністерство оборони і залежно від поставлених завдач, тому що там чи Міністерство надзвичайних ситуацій, як допомога, а що довели вже 11-й наш БАТ запасний якраз на вибуху нафтобази, які вже працюють в цьому ж плані. І так само Міністерство внутрішніх справ, патрулювання вулиць, якби, і якраз виконання різноманітних функцій. Ми відволічемося на хвилину. Пане Ігоре, на вашу думку, з точки зору військових, як пояснити, тому що цей процес легалізації ДУКа, він застопорився? Да, тут мабуть, політика так. Винна, чи ні? Дивіться, як військова людина, я хочу сказати про те, що чи можна, а тут було озвучено, я з повагою до підходу і пошуків виходу з цієї ситуації. А вона полягає в тому, було озвучено, що, бачите, по завданням це може бути в складі Збройних сил, МЧС і МВС. Ну, на мій погляд, як військового, треба, щоб була визначеність. Військова структура, вона досить жорстка і ієрархічна. І я, як військовий, не хотів би, щоб я очолював, чи куди входив, комусь підпорядковував, щоб це можна було змінити, чи я був, у мене було там три господаря, чи три начальника, чи три керівника, і по завданням я якби отак. Тобто в класиці Збройних сил, як такових і воєнних структур, це, на мій погляд, неприпустимо. Це по-перше. По-друге, ми маємо досвід з повагою до добровольчих батальйонів, структур. Вони в критичний час на патріотичній основі легко озброєні, виконали величезне завдання. Виконали і зараз виконують це, бачите, і кіборги, це багато проводять роботу. Пів хвилини, будь ласка, ще я хочу дати Андрієві слово. Будь ласка, репліка, і ми передаємо пану Єру. Але я хочу сказати, що так чи інакше треба визначатися, в якій структурі і які завдання треба виконувати в те, що відбувається зараз. Дякую. Юридичне АТО, фактична війна, значить, треба визначитися на цей час, де і як виконувати свої завдання. Пане Андрію, ви вжили слово «революція», коли коментували проведення сьогоднішнього маршу. Якщо ваші вимоги не будуть виконані, а вони такі, мені видається, невиконуваними з боку нашої влади, зокрема, запровадження військового стану, що далі? То як ви будете діяти? Запровадження військового стану – це наслідок того визнання перед світом, якби те, що у нас іде війна, про яку всі говорять. І тут, повертаючись якраз на одну секунду про те, що кому ми підпорядковуємося і як це відбувається. Ми всі говорять про необхідність реформування якраз Збройних сил. Це якраз можливість без відриву реформувати їх. З одного боку, створювати основи для професійної армії, з другого боку, творити оцей кадровий резерв, який і стає добровольчий український корпус для усіх добровольців. І з чітко регламентованими діями на випадок бойових дій чи інших. Тобто, і все. Тобто, ми вводимо раз і назавжди поняття оцього кадрового народного резерву. Тут зрозуміло, до акції вашої, все-таки, до акції про те, що наслідки і подальші дії добровольчого українського корпусу в політичній площині. Революція – це знову коктейлі Молотова? Це зміна системи усіма. Нагадую, що ми не можемо дозволити собі зараз діяти не в площині якраз закону.
Тому ми обов'язково будемо заходити і в вибори, і рухатись і в цій площині. Але ми бачимо реально, що назріває соціальний бунт на місцях. І тому ми не здивуємося, якщо будуть проводитись якісь суди лінча, чи коли люди на свій розсуд при умові тотальної корумпованості і дискредитації усіх систем владних, будуть на свій розсуд приймати якісь рішення. Це треба зупиняти. Дякую, Андрій Шараскін, Ігор Романенко. Це була програма «Про головне». Далі в ефірі першого підсумковий випуск новин з Інною Москвіною. Ми побачимось в понеділок о 20:00. Все буде добре.